9 жовтня з редакційним завданням я відвідав бурхливий Київ, де в інформаційному агентстві «Уніан» відбулась прес-конференція на тему «Презентація відкритого чемпіонату України з бодібілдингу, бодіфітнесу та фітнесу». Змагання відбудуться 9 листопада у місті Лубни, і усі зібрані від проведення кошти будуть передані пораненим бійцям АТО. Організувати та проводити чемпіонат у нашому славному місті доручено голові Полтавської обласної федерації ОФББ ВАБА України та призеру чемпіонатів України Сергію Корнієнку. В Полтавській області, ви знаєте, бодибілдинг вже досить давно розвивається. Також проводились змагання обласні в Полтавській області. Але, чесно кажучи, я не знаю, чи чемпіонат України, мабуть, в Полтавській області ще ні разу не було. А тим більше в місті Лубни. Там взагалі ні чемпіонату області ніколи не було. То ми відразу почали, знаєте, з великого старту також чемпіонату України. Перший заступник міністра молоді та спорту України Андрій Вишняк зазначив, що проведення подібних чемпіонатів у невеликих містах сприятимуть об'єднанню країни. Я вважаю, що проведення подобного роду чемпіонатов не в столице, а в наших в других городах. Лубны – это небольшой город. Я считаю, что это прекрасно только хотя бы потому, что редко такие праздники, редко такие события происходят в таких городах. И проводя подобного рода и уровня чемпионаты, мы, безусловно, развиваем и отношение к нашей стране, к истории, к культуре. Люди приезжают в город, в котором они никогда не были. Безусловно, это событие для горожан Лубнов. Я думаю, что легче всего провести чемпионат в Киеве. И, наверное, это как бы и подразумевается, но, тем не менее, министерство ни в коей степени не отказывается. И если будет такое желание и запрос от федерации, мы будем всячески помогать проводить его в Киеве. Но, кроме того, я думаю, что имеет смысл и такие проводить мероприятия по всей стране. Та все ж, основною метою проведення відкритого чемпіонату України з бодібілдингу, бодіфітнесу та фітнесу є допомога пораненим бійцям АТО. Запрошений на конференцію боєць батальйону «Айдар» Сергій Овражко зазначив, що в зоні АТО військові досить часто отримують спортивні травми, такі як розтягнення чи вибиті сустави. Тому таким бійцям необхідна допомога кваліфікованих спортивних лікарів. Підтримка необхідна. Необхідно, щоб спортсмени заходили в той самий госпіталь. Дуже тренера, щоб приходили в госпіталь. Необхідно зробити реабілітацію бійцям. Дуже багато бійців, які є поранені, з якими врачі не знають, що робити. У мене в групі декількох хлопців є поранення, які вони, тобто, це більш спортивні поранення, ніж бойові. Порвані зв'язки, які не зростно, нормально не працює нога. Ще потрібно робити консультації, де бійці можуть порадитися, щоб їм допомогли стати на ноги, тому що вони хочуть йти назад воювати, а фізичний стан їхній не дозволяє це робити. На власному прикладі Сергій Овражко показує, що заняття спортом можуть допомогти у реабілітації. Після поранення, коли його привезли до госпіталю з переламаним у трьох місцях тазом, крестцем та переламаним хребтом, лікарі не давали гарантій, що він колись зможе ходити. Дякувати Віростюку, який майже кожен день приходив до мене в палату, підтримував. Дякуючи його дружині, яка приносила щось смачненьке. Дякуючи його братові. Вони постійно, майже кожен день, через день, вони приходили, підтримували нас. Як і морально, так і багатьох бійців, які цього потребували, і фінансово. Дуже велику підтримку. Багатьом рекомендували по правах, то, що не могли дати нам врачі, підказати врачі в госпіталі, вони багатьом рекомендували по правах, як попробувати піднятися, як, дякуючи, можливо, одному з його порад, я став на ноги, тому що врачі не знали, стану я на ноги, не стану. Я кожен день по 180 раз підтягувався на ліжку, на трубі, яка була наді мною, тому що я не мав можливості піднятися з ліжка. От, я за 2 місяці став на ноги. Також на конференції були присутні віце-президент УФББ ВАБА України, призер чемпіонатів світу Віталій Подольський та чарівна міс Всесвіт 2013 з фітнесу Наталія Касперська, які запрошували на чемпіонат до Лубен глядачів та спортсменів і висловили готовність надавати безкоштовну консультацію постраждалим бійцям у АТО. Не було на прес-конференції президента УФББ ВАБА України Святослава Шеремета, так як він служить добровольцем у батальйоні «Січ». Однак він передав присутнім своє звернення у письмовій формі. Багато було роздумів, чи варто проводити чемпіонат України ВАБА в умовах військової агресії. Але однозначно варто. Це те, що сьогодні носить назву Україна,
чи українське, включає націю на славетну боротьбу до повної перемоги над російськими терористами. Тож усі спортсмени нашої держави, організації та спонсори, що візьмуть участь у чемпіонаті, продемонструють насамперед незламність українського духу та єдність нації довкола всього українського. Після прес-конференції Сергій Корнієнко розповів, що призовий фонд змагань 9 листопада становитиме приблизно 100 тисяч гривень. Жодного призу ніхто не отримує, крім медалі спортсмена. Всі спортсмени відмовились від цих призів. Всі зібрані за вхід гроші, за благодійні акціони, які там будуть проводитись. Вони всі будуть передаватися адресно людям, які дійсно потребують цього. І на мою особисту думку, якраз такі складні часи і потрібно проводити і змагання, і потрібно консолідувати націю для того, щоб ми змогли досягти тих цілей, які об'єднають країни, тих цілей, які зроблять нашу країну єдиною, дійсно єдиною. Не просто в кордонах єдиною, а ментально єдиною. Тож чекатимемо прохолодного листопада, коли на сцені районного будинку культури стане по-тропічному гаряче від граційних жіночих фігур та грою м'язів справжніх богатирів. Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».